блядь. Чего я крутой? Просто камера хорошая. У меня ее заснято даже. Привет. Так, сзади. Да. О, тут, кстати, без света, наверное, да? По идее, или это го? Или это го. Ну, вставай десь так, щоб йому було удобно на нас дивитися. Ви кабріолет, походу. Ну, це куб. Ра. Вставай. Ну, так це мінтонус, звісно. Давай, давай ще ближче. За ним. За ним. За ним, між ними і машиною. Кобра. Тррр. Справа. Тома. Вставай. Да. Стоп. Йом. А ну подвинься, дай сесть. Ой! Здрасте! Що тут у вас гості, да, в машинки? Ви така хороша, люди вам купили, да, за свої податки. Вийдіть, будь ласка, з машини. Чого? Тому що я буду визивати зараз нічого передумів. А, ну визивайте, звісно, хай приїде. А як же? Надо. Ми теж будемо визивати. Визивайте. Визивайте. Ой, погріться такого. Ви ж перший сказав, що будете визивати. Ви зрозуміли, заспокоїлися. Діти, дітьми. Да. Та хай бедуну, чого ви? І все, нема необхідності. Та хай бедуну. А чого ви винімали? Вражали людині? Визивайте. З машини. Не вийде. Толік, присаджуйся. Куди ви сідаєте? Ще раз. На переднє сидіння. Не я сказав. Не ви? Не я. Ладно, нічого страшного. Можна я посиджу? Не переживай. Я сказав. Можна я посиджу? Ви вийдете з машини чи ні? Конечно, побачимо, прийдеться ще перетину, вийдемо, напишемо заяву, писати будемо на этом. А яка необхідність? А що сталося? В чому була причина зупинки даного автомобіля, он той, що виїжджає? Що сталося? О, присаджуйтесь. Присаджуйтесь, холодно. Присаджуйтесь. Добрий день, багато. Здрасте. І ногами на особисті речі, і треба на фото. Так що один, якщо хоче чоловік, хоче познімати, може це познімати, а інший може вийти. Та всі можуть вийти. А ну, так треба, щоб от того, да, було? Що? Щоб не видно було, якщо вийти? Вийдіть, будь ласка, з машини, я вам ще раз кажу. Так хоч 150 раз кажи, слышиш ти? Якщо телеграма Єршова запрещено запрошувати посторонніх осіб в патрульний автомобіль. Чого ви нарушаєте телеграму? Об'ясніть, пожалуйста. І все, ми ушли. Ви об'яснили, ми ушли. Які проблеми? Розказати номер телеграми, від якого числа? А якщо людина сама присіла? Так ми теж... Так ти розстріляй його, якщо ти... Люди... Чого ти не визвав слідчу оперативну? Чого ж мені... Чого мені тикаєте? А що таке, блядь? А щас усе? Зробіть! Зробіть скажіть, мені це! Скажіть, будь ласка! А ви знімаєте, як ми зі мною розмовляєте? Скажіть, будь ласка! Це правильно? Це порядно? Все знімаємо, товариш капітан. Чого ви не визвали слідчу оперативну, коли до вас сіла людина сама в автомобіль? Так, як це зробили ми. Скажіть, чому ви не визвали? Що була причина зупинки даного автомобіля, той, що поїхав? Тому не було необхідності. Не було? А в цьому є? Да. А в цьому яка необхідність? Ну, то хай визиває. Я визиваю. Визивайте, звісно, визивайте, а як же? Тільки дивіться, не Київ один, не Донбас, не Айдар, так як ви любите визивати, а слідчу оперативну. Слухайте. Все по закону. Слухайте. Що? Слухайте. Я не можу зрозуміти ваших причин оцього нападу. Причина номер один. Яка? Невиконання телеграму. Телеграми. Єршова. Телеграму? Вам не довели телеграму? О том, что нельзя садить патрульных людей в патрульных Была автомобиль. Людина, надо было запитать. Что? Была людина. Что было? Ну, то ты что же есть? Я так и катаю. Так вы объясните. Причина номер два. У вас трещина стекла, где дворники работают. Как вас выпустили на линию? На таком автомобиле. Как ну, это не до меня звертайтесь. Ну вы выехали. А кого? Ну вы же за рулем. Еще раз скажу. А если бы без колес? Если бы вам дали машину без колес, вы бы на ней выехали? Ну, без колес механічно машина не виїде. Ну, хорошо, на трьох колесах і одно було б докатка. Що? Виїхали б на такій машині? Ну, механічно так же можна їхати? Я вам ще раз скажу. Ви мені ще ні разу не сказали. До місця ремонту я б доїхав. Ви зараз виїхали до місця ремонту стекла? До місця ремонту. Ви зараз їдете якого-то стекло ремонтувати? Ні, зараз знаходжуся на службі. Ти, блядь, бабки збиваєш у людей, поняв чи ні? Знімайте. Я знімаю. Все знімаємо, чого ви переживаєте? Знімайте, як до мене матюкаються. Бідненький ти, дивися, блядь. Ви, дивіться, я вам задав що? Питання. Чому ви зупинили даний транспортний засіб, який поїхав? Чому? Це тому раз. Тому були підстави для того. Друге, я водію пояснив. Добре, чому ви не визвали? Що це за напад? Чому ви не визвали слідчу оперативну, коли до вас сіла людина в автомобіль? Що? Що ви ще раз говорите? Ви кажіть хоч раз. Я визиваю слідчу оперативну групу. Визивайте. А по якому номеру? Київ 1 чи Донбас? 24 зараз. А, да? Так. Все.
Зараз побачите. А як ви? Обично слідчу оперативну групу взяли? А хто ваш старший патруля? Товариш капітан. Да? Там у нас таксі написано. Які ви одинакові? Таксі, посмотрите. Подивіться. А знизу що написано? Таксі. Таксі Борисполь. Ви побачили? Дядьку. Що ви хочете? Хто ваш старший патруля? Я вам ще раз скажу. Якщо ви не вийдете зараз в даний момент з автомобіля, ага, у нас усі одинакові. Ми старші інспектори. Якщо ви не виїдете з автомобіля, так, я буду змушений викликати слідчу оперативну групу. А ви на того водителя, який тут сидів, ви теж визивали слідчу оперативну групу? Ні, не викликав. А чому? Ви його запросили? Так, давай вийдемо. Він за своїм бажанням присів. Ну ми теж за своїм бажанням. Так, ну, чому? Ми за своїм Он бажанням. За своїм бажанням, ми за своїм бажанням. Одинаково. Чому ви на нього не визивали? Ну дивіться, давайте розцінимо так. Давай. Ви втроєм залетіли в машину. А он один, яка різниця? Ну, настрої, ми по одному сідали. У нас за п'ятеро, ну більше нету місця. Це раз, друге. Ваше місце. Ваш колега, починає матюкатися, ображати. Ну напишіть на заяву. І що тепер? Так що тепер? Що я напишу. Ну, напиши, да. Ви знаєте, це правильно, це порядно, це вічливо. Хорошо, товариш капітан, давайте представтесь, будь ласка, щоб ми знали ваш номер значка. Ви представтеся, ви присіли до мене в машину. Ну, моє шо? Прізвище Грицюк Василь Дмитрович. Я покажу вам, ви мені представтеся. Будь ласка. Хто ви ми є? Ми напишемо на вас скаргу. Да, можна я прочитаю? Будь ласка. Добре, ми напишемо на вас скаргу за те, що ви присадили. Ви можете показати, я дітей не знімаю. Грицюк Василь Дмитрович перебуває на посаді старшого інспектора ДПС під загону ДПС до 17-го року. Який Красиво, номер значка, спасибо. Скажи там. СЗ. Тепер ви мені, будь ласка, покажіть документи, хто ви є. Стіровці, то і показую. Ай, гарно, красиво. Ми твої псі. 0024. Товариш мій, скажіть, будь ласка, за що ви зупинили автомобіль, по те, що поїхав? Яка була причина зупинки? А ми як не будуть з тобою общатися. Вони дуже удостовірення показали. Дозвольте, Юрій. Я не боюся. Там написано підстави для пред'явлення. А ви звертаєтесь? Ви ж общаєтесь. Ні, я даю відповідь. А, даєте? Обережно. Дуже обережно. Тобто, давання відповіді, оказується, Юрій, оказується, це не дійсно. Хто у вас старший патруля? Не дійсно вчасно. Я хочу вже... 15 минут. Германию сделал, да? Не знаю. Что-нибудь сказали?